Волиняк дуже багато воює, найбільше воює – це Волиняк. Ми видвинулись на Миколаїв, і це вже почались наші бойові. І так склали, що по сьогоднішній день нас так і не вивели, нас тільки поновлюють. Буде 2 роки, осінню, в жовтні, 13 жовтня ми зайшли на позиції. Один з нормативів 300-й допомагає собі сам. Якщо він не може собі допомогти, не лізь туди, бо він в зоні ураження, він в червоній зоні. Він взяв його, хоча вже він був безнадійний, і він його витягував. І от такі руки залишились на ньому. Дай людині відповідний рівень життя, він сам буде свій рівень життя захищати. Живіть війною, не ненавидьте окупантів, любіть свою державу, любіть свою землю. Сергій Поліщук, лучанин, долучився до лав ЗСУ добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі він військовослужбовець 11-го батальйону спеціального призначення 112-ї бригади територіальної оборони. Хто такий Сергій Поліщук у цивільному житті і коли військова сфера прийшла у ваш щодень? В цивільному житті діти, спорт. Діти, спорт, бізнес. Перед війною потім у мене був свій особистий клуб «Атаман», де я така, як дуже хотів запровадити на професійному рівні в нашому місті таку дисципліну, як боротьба дзюдо. Угу. Тому що це цікавий, дуже технічний, дуже, ну, це такий потужний, розвиваючий вид єдиноборств. От у мене було таке бажання зробити так, щоб діти цю науку опановували. Коли дізналися ви вже, власне, про початок повномасштабного вторгнення, так? До того, я так розумію, військової справи у вашому житті не було? Взагалі не було. В 90-ті роки я відкусив, скажу чесно. Угу. Ну, дивився на ту армію. Приходять друзі з язвами, з грибками, угу. Питаєш, що мені страшно. Мені та армія тоді страшна була. Угу. А цей раз, оце 24-й, встав, не поняв, телевізор, все, ну війна. Мені друг скидує відео з Дніпропетровської області, люди скидують, чи з Херсонської, а з Херсонської області. Це ще був лівий берег, вони ще по лівому березі йшли. Відео скидують, люди з хат знімають, як танки йдуть, якісь самоходки йдуть, його копав. Тобто це ми приїхали під облраду. Я поїхав просто, сів в машину, думав, ну поїду під облраду, під облдержадміністрацію. Пару з своїми знайомими там пересікся, які вже були в АТО. Uh-huh. Кажу, хлопці, ви знаєте, що як до чого. Бо я кажу, ще вояка ще той, можу навоювати зразу. Так я тоді попав в соту бригаду. Ми знаходимо там свого знайомого, який теж і воював, і в французькому легіоні був, інший такий, то ми його затягуємо, починаємо тренуватись, елементарні якісь там, як переходити, як рухатись, як підстраховувати, перезарядки, оці поки короткі дні, ми просто працюємо, ми стаємо на охорону підрозділу, хто виїжджає на блокпости, хто стає цей, там, якийсь хто там далі, хто якийсь там більший опит, не знаю, десь їздили, може, на кордон. Ну, ми так стаємо. От і починається в нас бит. Так стало, що ми все-таки перевелись. Київський підрозділ, це підрозділ, батальйон, де я зараз знаходжусь, він з перших днів захищав Київ і пішов далі, він там, вони віджимали, тобто, ну, такі в них цікаве призначення було. Ми переводимося на Київ, рота прийшла на відновлення, вони з великими втратами повернулися, менше 50% повернулися. Вони стоять на відновленні, стоять батальйоном. Ну, це ми там місяця два. Там батальйон формувався, доформовувався. І ми видвинулись на Миколаїв. І це вже почались наші бойові. Угу. Ми вже поїхали на Миколаїв, встали. Нам отримали бойове завдання під Миколаєвом. Це був під контрнаступом. В принципі, ми почали вже виконувати бойове це. І так склали, що по сьогоднішній день нас так і не вивели, нас тільки поновлюють. Нарізають задачі, або віддихнули, відпочивали там. То нічого не робимо, то ура. Завдання таке, завдання таке. Це вже скільки часу ви на Херсонському напрямку у складі цього 11-го батальйону спеціального призначення? Буде 2 роки. Осінню, в жовтні, 13 жовтня ми зайшли на позиції. І звідти ще не виводили бригаду? Ні, так і в нас не виводилась вона, так і ми там виконуємо задачу.
Волиняк дуже багато воює, найбільше воює – це Волиняк. Найбільше втрат – це Волинь, так і кажуть у нас – Волиняки. Ти розумієш, що буде бій, буде стрілкотня, будуть прильоти. Ну, а воно ж все ж дають, тобі все кажуть, там не треба, щоб бігали за тобою, ой, треба вчити. Тобі скажуть, як той турнікет вдіти, та візьми його покрути. Там екіпіровка, вона повинна бути правильна, ти подивився, як там магазин, як та аптечка, як ти себе ведеш, ну, то есть, походив трохи, там, той самий автомат. Тобто в підготовці дуже важливе ще бажання кожного бійця. Обов'язково. І його оця така, можливо, наполегливість у тому, щоб все на собі пробувати. Бажання пройти правильно, як мінімум. І це вже бажання за тобою потягне хоч якісь дії. От ви прийшли до військової справи новачком. Ким ви є зараз? За що ви відповідаєте, власне? Ну, мене так цікаво, мене вже хлопці сміялися. Кажуть, який вже в тебе калібр? Я кажу, такий. Все почалося з автомата 5.45. О, потім, там, коли вже поїхали, да, з автоматом, там раз, група, там, будеш пулеметчик. І тоді в мене з'явився ДШК, кулемет 12,7. Ми його дообладнали, я його приїхав в Луцьк, тут такі цікаві майстра, там, поставили сошки на нього, приклад. Тобто, ну, це за радянських часів крупнокаліберний кулемет, але він... розрахунок там 4-5 чоловік, станок тяжкий, але вже 21 століття, тобто вже все так зробили снайперський кулемет, скажімо так. І от я по берегу відпрацьовував з того кулемета. І вже під кінець, коли взірвалась дамба, коли вони дамбу підірвали, вже на той час вони вже дуже сильно копали. Ну їх там їх мочили. Дрони ще тоді так слабо працювали, ще тоді хлопці як виходили, там один дрон на трьох, от там якийсь там мінометик. О, ще зовсім тоді все по-іншому було. І тоді вони вже зариті були, і вже комбат там вже і так не сильно мене вже на той берег пускали. Там. І тут були якісь збори, це там в кого кулемети важкі, там прийшли, в кого як працює, в кого ламався, як ну, тобто. І я чую, що є на складі КПВТ. КПВТ – це крупнокаліберний пулемет Владимирова, це танковий. Це кулемет, який стоїть на танку, з нього стріляють з танка. Тобто він в два рази більший за ДШК. Калібр там 14,5, там він 8 кілометрів зносить мохи болото. Тобто там за розрахунки, я навіть не знаю, що це за кулемет, я тільки знаю, що це він стоїть на танках, на БТРах, і він чогось у нас лежить. Я кажу командиру, я кажу, слухай, беремо того пулемета. Він каже, ти що, здурів, каже, з ДШК нема кому працювати. Ти ж беремо там. Ну, такий хороший в мене командир такий був. Він з комбатом досить так непогано. Кажу, бери там, розберемося. Каже, ти що, я зараз прийду до комбата. Ой-ой-ой-ой. Кажу, давай, кажу, ладно, була не була, пішов туди. Я кажу, а я зараз поїжджу по батальйону, там хлопців, там в інших ротах, в кого КПВТ цей. Як я подивився відео, що це за кулемет. Думаю, йо-майо, в що я в'язався? Потім прийшов в інші роти, як викатали, то це кулемет, він дуже тяжкий, дуже великий, 14 калібр, ну це куля як палець летить, тобто на дерева скошує. Ой, з неї стріляють, там, не знаю, по 6 чоловік його тягають, думаю, йолка-палка, ну вже ладно, беремо. Але я зайшов, зараз ми з цим хлопцем працюємо там в одному розрахунку, я заходжу, дивлюся, а в одного хлопця стоїть на сошках приклад, такі є поняття на дульний тормоз-компенсатор, ну, тобто такі набалдажники спереді, тобто якщо його правильно ставити, то він дуже сильно забирає віддачу. Ну, скажу вам коротко, я приїхав в Луцьк, ми зробили такий кулемет, що там з інших бригад, коли хлопці бачили, кажуть, це ваш кулемет, там з 59-ї бригади, я знаю, хлопці, ми там пересіклися у Львові, там на деяких, там отримували нову зброю, і це ваш кулемет, кажу, да. Там одесити хлопці, як побачили цей кулемет, каже, можна ми скинемо, каже, цим американським морпехом. Ну як, 14,5. 12... То ви з ним працювали? Да, я з ним працював, ну недовго, тому що за два дні в мене була трагедія велика. Все, я зробив кулемет, я його пристріляв, я скусив, там, стіну розібрав, там, поки пристрелював, тобто він там розбирав. І за два дні до виходу бойового кацапи підірвали дамбу. Дамба знесла, щоб ви розуміли, просто тоді все. Розлилося тоді відстані, тоді могли тільки працювати дуже потужна арта і хлопці-дронщики. Потім в мене так вийшло, що я там, в мене було декілька переводів, ну на сьогоднішній день ми працюємо з пушки.
пушка на КамАЗі у нас є, такого 60-го калібра. Мене призначили командиром цього розрахунку. Ми знову приїжджаємо, знову там, ай, давай ми це поставимо. Знов ДТК нове, тобто, ну, таке вже у нас там свої підходи, свої ці. І на сьогоднішній день працюємо з цієї гармати, скажімо так. У нас там теж така ситуація була. Була неправильна, я думаю, по ряду причин, неправильна була евакуація наша, виходу з островів. І нас накрили. Дніпровські острови, правильно про них йдеться? Нас накрили тоді. Тоді на місце нашої ротації підлетіли дрони з тіплаками і дуже чітко відпрацювали по нас міни. Так відпрацьовували, що ну, я тоді був теж старшої групи. І от тоді дійсно, як ти включаєшся, як ти спрацьовуєш в таких ситуаціях, от, що ти можеш? Ну, не те, що можеш, я б не сказав, ну от як ти себе поведеш. Ну, тоді так все вийшло, що ми під того мінометного обстрілу грамотно вийшли. Ми почали відтягуватись правильно на постріл, почали йти в ліс, а це ще ж було зразу після потопу, ну тільки відійшла вода. Почали заходити на острови. І тоді так, ну, і ми пішли під дерева, дрони висять, нас шукають і дуже чітко йдуть. Я думав, якби і ми пішли по лісі, ну, дрони нас почали губити, ми пішли по лісі, дуже темна ніч була. Тобто з мене здерло все. Рюкзаки, там все, там, не знаю, тільки десь автомат сунувся, десь каска, не пам'ятаю, щось. Ну, настільки десь пролазиш, темно, воно летить ближче, ближче, просто вже думаєш, до скільки вони дотягнуть. Дожинуть чи не дожинуть, байну, тобто. І вони таки робили затіща, тишина, тишина, і різко накривається, от вони, може, шукали нас, чи ми пішли в другий. І в нас там така ситуація була, що один хлопець з нами не пішов. Всі виходили, команда в ліс. Та я тут, я бігом в ліс, та я там, туди-сюди. Ну, твої проблеми. Все. Всі туди. І тишина чи щось, ну я не пам'ятаю. Ну я пам'ятаю крик. Йолка-палка, є. Ну я так зрозумів, що так, може контузило. Хоча ну, при контузії таких острих криків, ну, може хто чув, я не чув. І контузонуло тут, там, замичав десь там таке там. О, і такий пронизливий крик. О, і там на його позивник кричу, тишина. Знов щось. Ну, я потім кричу, ще одного нема. Ми між собою дуже темно. Хто є, кого немає. І луцький хлопець теж сотки перевівся, його не знав раніше. Куркуль. Позивний в нього був. І Куркуль відповідає. Куркуль, ти що там? Давай бігом до нас. Бігом, Куркуль, знову обстріли, ну щось цей. Потім хтось з боку ригав півночі. Ну, ми думали, це вони там дотягнули. Ну, переконтузії є таке, що от, якщо там болтануло добре. О. І ми вже все, ми так ну, дуже плотно висіли над нами, вже розцвіло, шукали групи, які заходять на острова, але я тоді в шоці, таке було. Навіть хлопець був мінометник з нами 14-го року, то він був таким, скажу так, під враженням. От, я до чого веду? Розцвіло, вже все, світло, дрони ушли з тіплаками. Отак, днем нас дрон не побачить. Ми відійдемо, ну, в правильній формі, якщо ми в діті. Дрон не бачить, головне не ворушитись. О, головне не побачити, щоб він, ну, він може побачити рух. О. А так воно все маже, в принципі. Тобто, коли в день, коли світло, легко сховати. Вночі важко, тебе видно. Ну, під ранок. Вночі, ввечері, то ще воно все горить, важко працювати. А от під ранок, глибока ніч, а ми якраз виходили в глибоку ніч. Я думаю, нас вже там вони могли ідентифікувати. І мій брат, потім ми там вибрались, там таке зброя бігом, там таке вже в кучу димся, двох немає. І це, і кажу Ігорю, там я щось не пам'ятаю, куди, чого, кажу, давай ти туди дуй, ми зараз в кучу. І підходять хлопці, кажуть, пацани, там 2 200-х, походу ваші. А димся двох немає якраз, от. Ні Куркуля нема, ні Змія нема, вони на дорозі лежать. І
один на одному. Він тягнув. Один з нормативів 300-й допомагає собі сам. Якщо він не може собі допомогти, не лізь туди, бо він в зоні ураження, в червоній зоні. Ну, це дуже, дуже великий ризик, якщо, якщо його там затрьохсотило, це зона ураження. Ну, можеш допомагати, але це 99-90% що ти будеш разом з ним. І вийшло так, що Куркуль з ним залишився, чи він, де він взявся біля нього, його ніхто не бачив. Тобто це прийшов, це дійсно геройський, під час він взяв його, хоча вже він був безнадійний. І він його витягував, він його просто тягнув, і він, мабуть, зробив помилку. Може, це скіт був, ну як так можна було попасти? Він тягнув, оце, мабуть, коли ми крикнули, давай бігом до нас, він все-таки тягнув. Хоча до того вже з інших підрозділів хлопці, коли бачили нашого хлопця 300, він каже, він вже був безнадійний, він хрипів. Бо вже коли відходили всі, ну, там декілька груп у нас було, і він тягнув його. Він його просто тягнув. Це хлопець, який знаходився в зоні смерті. Пустий хлопець. От, він тихенько, його ніхто і не бачив. Тихенько там собі це щось. Він дуже тихий був, 100-ї бригади хлопець. І от такі руки залишились на ньому. І якийсь просто його розшматувало. От, от так дивишся, от вам смерть, от вам людина. Ви розумієте, що наша країна зараз знаходиться в стані війни, де застосовані всі види озброєння, крім ядерної, на сьогоднішній день. Такого, таких аналогів не було в світі після, ну я не знаю, там, може після Другої світової, там ще. Нас все застосовано, все, буквально все, що можна, от на цю коротку, цю в нас просто летить туди. Що треба? Я не знаю, що треба. Треба все. Якщо ти навіть не воюєш, ну це треба для війни, для захисту свого будинку. Ви розумієте, що може статися, якщо зайдуть? От якщо хватить, якщо от кінчиться хлопці, що буде в цьому парку? Що там було, ми трохи знаємо. От коли зайшли окупанти, що було з людьми, куди люди дівалися. І як зараз живуть на тому березі. Коли ви повертаєтесь там на короткий час до нас, до Луцька, які моменти вас, можливо, тригерять, так, як військового, тому що ви все-таки живете зараз іншим побутом, чого бракує нашій громаді і, можливо, навпаки, є якісь і спостерігаєте плюси і зміни в хорошу сторону? Знаєте, що мене тригерить? Чому ми маємо жити не по-людськи? Все добре, все гарно. Ми хочемо жити, от, знаєте, от тригерять військових, а мирних тригерить те, що там от військові, коли приходять. Так само не треба робити мобілізацію. Дай людині відповідний рівень життя, він сам буде свій рівень життя захищати. Ми зараз робимо свої громадські організації, свої спілки для забезпечення свого соціального життя, для правильного, згідно чинного законодавства, згідно Конституції України, суспільного, соціального, правильного, достатнього соціального життя. Те, яке ми, як людина, як громадянин України, ми в першу чергу заслуговуємо не тільки ми, а взагалі громадяни України. Що ми чуємо? Ми в голові не вкладаються. Я в школі погано вчився, в математику. Мені і так тяжко давалось. Мені в голові не вкладаються ті гроші, які випливають суми. Ну невже вони нажертись не можуть? Ну невже вам мало? Я вже їм сам кажу, я в лице з ними бачу, скажу, слухай, ну ви вже багаті люди, ну що тобі, бурячків не вистачає. Ми зараз робимо спілки. Ми зараз залучаємо юристів. І ми хочемо, ти ви розумієте, як для себе викружити, незрозуміло куди, площі уходять. Ну а зараз треба реабілітацію робити хлопцям. Ну, землі нема, квартири дайте. Будемо пробувати, будемо говорити, будемо звертатися, будемо робити. Є, ми хочемо, щоб були реабілітаційні зони, де, ну, от моя дитина, ну, я зараз дивлюся в дитині розчарований, мене 2 роки не бачить, він росте сам. Ой, там гроші. Та які гроші, нас сім'ї не бачать. Ми чужі люди стаємо. Я з дитиною зараз справитись не можу. Хоча я для нього був завжди, ну от період він сам росте. А який він? 13 років зараз буде.
Тобто, розумієте, і я далі їду. От я на дві неділі приїхав. Ну, ми хочемо в зони комфорту, згідно чинного законодавства. Поняття про силу, мабуть, воно от своє. Своя територія, свій побут, і наскільки ти можеш своє робити. І виходить, своє втримати. Не бажати чужого, бо воно не до добра не доведе вам. І наостанок, пане Сергію, хочу запитати у вас. Скажіть, будь ласка, від себе, для усіх наших українців, волинян, зокрема, що би ви хотіли зараз, на цей момент, побажати нашим людям? До чого, можливо, їх закликати? Треба зараз воювати. Хто на фронті воює? Але треба жити війною. На сьогоднішній день треба жити війною. Тому що ті, хто на фронті, вони роблять все, що можуть. Політики роблять все, що неможливо, хлопці роблять на фронті. Все, що неможливо, неможливі вчинки. І це не то, що зробив, прийшов, віддихався тут і знов туди. Що там буде, ніхто не знає. Я не знаю, що там буде. А тут, от якби так жили політики, одиниці залишились люди, війна йде. Живіть війною. Живіть війною, не ненавидьте окупантів, любіть свою державу, любіть свою землю, цініть свою землю, не бійтесь говорити правду. Кінець один, питання буде в тому, хто як, куди їхав. Нічого страшного нема. Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».